Місце створення та розвитку нових продуктів. В Івано-Франківську відкрили центр розробок та продуктового дизайну «Поле». Розташований новий простір на промприладі. На площі понад 1000 квадратних метрів облаштували відкриті майстерні, офіси, лабораторії, коворкінг та майданчик для проведення тематичних подій. Працювати тут зможуть спеціалісти із багатьох галузей одночасно. Вони можуть експериментувати, створювати прототипи та інноваційні продукти на перетині дисциплін. У нас тут є 9 майстерень. Це і дерево, і метал, і кераміка, і переробка пластику, лабораторія матеріалів, мікробіолабораторія, робототехніка, електроніка, текстиль, кераміка, електроніка. От, тобто дуже багато різного, і можна дуже зручно пересікати різні матеріали і різні технології, і винаходити щось нове. Крім того, у нас є тут багато команд, які працюють з наукою, технологіями, розробками і дизайном. Тобто це такі офісні приміщення. Так? У нас є і графічний дизайн, і продуктовий дизайн, і архітектура. Реалізувало проєкт ГО «Металаб» за підтримки проєкту «Нова економіка Івано-Франківська» та фінансування Європейського Союзу. А все задля того, щоб зробити місто одним із центрів інновацій в Україні. Адже у громаді є потенціал і можливості для того, щоб створювати різноманітні продукти з доданою вартістю. Поле – це фізичний простір, де можна прийти, потестувати, спробувати виготовити якийсь свій продукт, або можна також замовити виготовлення продукту. Але для того, щоб інновації Франківську працювали, недостатньо, аби був лише один простір. Для цього потрібно, щоб були люди, бо простір живе лише тоді, коли там є люди. Відтак, в рамках проєкту НЕФ ми впроваджуємо заходи, які спрямовані на знайомство, на мережування, на навчання людей, які дотичні до інновацій. Дуже часто здається, що інновації – це лише там про сектор IT або про електроніку, але насправді ні. Дуже багато інновацій оточують нас щодня. І наш фокус, фокуси нашого проєкту є прикладні дослідження, стале будівництво та прикладний дизайн. Розвиток будь-якого міста, переконані у профільному департаменті, залежить від інновацій. І важливо, щоб у громадах були місця, де вони можуть народжуватись та втілюватись. Все це у тісній співпраці бізнесу, креативу та науки. Крім того, до цього важливо залучати молодь. Для того, щоб ми мали цю молодь і тримали її всередині міста, щоб вона могла реалізувати свій потенціал, ці точки креативності, ці мейкерспейси критично важливі. Вони повинні бути не один такий мейкерспейс. Такий мейкерспейс повинен бути і на промприладі, і в кожному університеті. І вони мають давати можливість молодим людям розвивати нові інноваційні ідеї, пробувати, тестувати їх, прототипувати, пробувати виходити на ринок і реалізовувати свій потенціал не тільки креативний, а також бізнес. Також простір працює і у напрямку соціальних проєктів. Тут безкоштовно створюють меблі та необхідні речі для внутрішньопереміщених осіб. А також розробляють продукти, які допомагають відновлювати житло українців, які постраждали внаслідок війни. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.